У теплий травневий день Міжнародний гуманітарний університет відкрив двері для кількох сотень юнаків і дівчат, а також їх батьків. Цього разу місцем зустрічі абітурієнтів та керівництва навчального закладу став сучасний спортивний комплекс на свіжому весняному повітрі. Вітаючи гостей університету, президент ВИШУ Сергій Ківалов висловив впевненість, що всі старшокласники, які прийшли на день відкритих дверей, стануть повноправними студентами молодого та повного перспектив і можливостей закладу вищої освіти. Я уверен, що ті, хто сьогодні переступил порог Международного гуманитарного университета, они обязательно станут студентами этого вуза. Главное, у молодого человека должно быть желание. Есть желание, есть стремление, они обязательно достигнут серйозних успіхів. Незвичайний формат традиційного заходу, який в цьому році проходив на відкритому повітрі, дозволив зібрати набагато більше гостей. Адже кількість охочих познайомитися з ВИШем і стати його студентом стає дедалі більше. Ми їм сьогодні не просто розказуємо про те, який університет, які спеціальності, їх преимущества. Ми не тільки теоретизуємо, ми практично сьогодні допомагаємо абітурієнтам і їх батькам прийти і, як говориться, потрогати свою спеціальність. Вы видите, что все структурные подразделения сегодня подготовили то, чем они занимаются. Это те знания, практические навыки, которые выпускники получат после того, когда они окончат Международный гуманитарный университет. Вы видите мастер-классы. На сегодня находятся наши партнеры Odrex, где они им показывают, как оказывать первую медицинскую помощь. Там элементарные медицинские навыки. Мы сегодня смотрим переводчики. Вы видели общение на английском, французском, немецком, китайских языках. Мы видим сегодня гостинично-ресторанные дело, правоохранительную деятельность, где уже ребята вот смотрят, чем занимается современный правоохранитель. И в этом весь секрет, в этом весь успех Международного гуманитарного университета, потому что наша главная задача – дать практические навыки. День відкритих дверей також відвідав директор Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти Анатолій Анісімов, який нагадав молоді про основні правила поведінки під час зовнішнього незалежного оцінювання. Він також зазначив, що вже протягом багатьох років у Міжнародному гуманітарному університеті та Національному університеті Одеська юридична академія базуються пункти здачі ЗНО для випускників шкіл. Хочу сказати, що у нас в області зареєструвалося порядка 24 тисяч учасників внешнього оцінювання 2021 года. То есть будет работать 140 пунктов тестирования, причем из них 62 в городе Одессе, остальные все в разных регионах. Ну, понятно, что количество пунктов будет зависеть от количества зарегистрированных на тот или иной предмет. Мы вас очень просим, вы же все имеете на руках не только сертификаты, но и приглашения, которые на ваших персональных страничках. Распечатайте, посмотрите, как вам нужно добираться до пункта тестирования, время просчитайте, чтобы, не дай бог, не опоздать. Потому что опоздание – это фактически вы уже в этом году с этого предмета не пройдете тестирование. Ну, если даже опоздание по уважительной причине, все равно вам просто будет дана возможность пройти этот предмет дополнительную сессию, но лучше не опаздывать. Міжнародний гуманітарний університет пропонує абітурієнтам надзвичайно широкий спектр спеціальностей. Одним із найбільш затребуваних, особливо в світлі останніх подій, є спеціальності медичного профілю. За підтримки президента ВИШУ Сергія Ківалова був створений Одеський медичний інститут, який готує фахівців за напрямами стоматологія, фармація, медицина і медсестринство. Для роботи в університетській клініці були залучені кращі фахівці, які діляться своїми знаннями з майбутніми медиками і вже практикуючими лікарями. Медицинский институт является структурным подразделением Международного гуманитарного университета. Вы посмотрите, настолько важно, вот в тяжелое время он проявил себя. Весь профессорско-преподавательский состав медицинского института, особенно то, что касается лечебного дела. Вы посмотрите, мы открыли университетскую клинику. Не только студенты приходят и лечатся, но и граждане Одессы. Это лучшая клиника, которая есть медицинская. Мы открыли две стоматологические клиники по подготовке специалистов и принимаем жителей нашего города. Буквально за последние полтора года медицинское направление в Международном гуманитарном университете сделало колоссальный рывок. Мы запустили факультет последипломной подготовки врачей, что очень важно. Да, это показывает то, что доверие врачей к нашим образовательным продуктам очень высокое. Мы повышаем их квалификацию, готовим их, лучше даем знания в плане возможности их работы там, и по оказанию медицинской помощи жителям нашей страны.
Мы построили абсолютно новую университетскую клинику, которая является основой для клинического образования наших студентов. Они буквально с первого курса в команде с врачами, с профессорским преподавательским составом учатся, как правильно работать с пациентами. И уже к четвертому курсу они могут владеть теми навыками, которые им потом пригодятся в будущей их профессиональной деятельности. Найбільш творчий факультет університету мистецтва і дизайну готує фахівців таких напрямків, як мультимедійний і графічний дизайн, а також артистів і вокалістів, працівників кіно і телебачення. Багатьох абітурієнтів зацікавила раритетна кінотехніка, представлена на заході музеєм Одеської кіностудії. Сьогодні вітчизняна кіноіндустрія переживає новий виток становлення, тому професії в цій сфері набирають все більше популярності. Навчають студентів краще з кращих. Так, одним з викладачів є народний артист України Георгій Делієв. Георгий Делиев, он сегодня выступал и говорил, по всему миру ездил и дает мастер-классы, приходит тысячи людей на его встречи. А сегодня он здесь, штатный преподаватель, не пропустил ни одного занятия. Он отдает свои знания будущим актерам. Вообще метод моего обучения, там, скажем, и моих коллег, ну, это просто такой вот как бы смысл, фишка, да, что человек, обучаясь, должен практически сразу же лабораторное занятие должно происходить обязательно. Иначе это получится, что, знаете, как в этом анекдоте, ну вот бассейн, когда научитесь плавать, мы вам нальем туда водички. Вот. Ну, глупость такая. Значит, мы сразу наливаем воду в бассейн и сразу в воде учим плавать. Экзамены вот сейчас в этом семестре, как я буду принимать? Объявляем концерт, приглашаем всех студентов, педагогов. Вот сидят зрители, строгие, там, благоприятные, разные. У всех разные настроения. И они должны пробиться к ним. То есть не просто изучив какие-то уловки, да, там, инструменты, а они должны эти инструменты правильно применить, чтобы получить отдачу зрителей. Это самое главное. Університет активно співпрацює як з приватними, так і державними структурами. Кількість партнерів навчального закладу постійно зростає. Тому у випускників Міжнародного гуманітарного університету, як правило, проблем з працевлаштуванням не виникає. Роботодавці самі стають в чергу за молодими фахівцями. Один із найбільших структурних підрозділів ВИШУ – Інститут права, економіки та міжнародних відносин – яскраво підтверджує даний факт. У нас в цьому році об'явлен набір на всі спеціальності, які є в інституті. Інститут настільки різна. Разнообразен это и правоохранительная деятельность, и право, и международное право. У нас также есть обширные экономические направления, международные экономические отношения, экономика, менеджмент, маркетинг и отельно-ресторанное дело. Также планируется в этом году набор на образовательную программу «Туризм». Поэтому институт приглашает всех абитуриентов прийти и подать свои документы, пройти собеседование и стать студентом Міжнародного гуманітарного університету. На заході креативно представили спеціальність готельно-ресторанної справи. Щотижня для студентів факультету відомі ресторатори, шеф-кухарі України проводять майстер-класи, семінари. ВИШ має свою власну матеріально-технічну базу, спеціалізовані лабораторії ресторанної справи, готельної справи і кулінарного мистецтва, які розташовані на базі Міжнародної академічної школи «Одеса». Також студенти мають можливість проходити міжнародну практику на кращих курортах в Туреччині і Греції. Ми пропонуємо нашим студентам уже с первого курса пройти не просто ознакомительную практику, а практика на рабочих местах. Также мы внедрили инновационную форму занятий. То есть у нас каждую неделю проводятся выездные занятия непосредственно на предприятиях бизнеса. Это в современных ресторанах, отелях. Ті, хто отримав серйозну базу знань в Міжнародному гуманітарному університеті, в наш час затребувані перекладачі та лінгвісти. Спеціалізований факультет готує майбутніх філологів за двома напрямками – східні мови, китайська, арабська, корейська і європейські – англійська, німецька, французька. Кожен студент вивчає одночасно дві мови – основну і за вибором. Також в якості факультативу можна вивчати і третю мову. Також хотілося б відмітити, що в цьому році на факультеті лінгвістики і переводу ми підписали договір с университетом Уханя о том, что студент будет обучаться 2 года в Украине и 2 года в Китае. Для того, чтобы освоить очень сложный и популярный сейчас язык, вот у нас будет такая новая программа 2+2. 2 года вы обучаетесь в Украине и 2 года в Китае. Знайомлячи абітурієнтів з професією перекладача, студенти-філологи не тільки продемонстрували свої знання мов, а й познайомили з традиціями, звичаями, культурою різних країн.
International Humanities University welcomes you here. Welcome! Ni hao, jag goji jamantasia, what joanieshi hanyu, wodao sasha. Крім того, до структури Міжнародного гуманітарного університету також входить професійний коледж, який користується особливою популярністю у абітурієнтів. Вступити до коледжу можна на базі 9 класів, а відразу після його закінчення стати студентом 3-го курсу Міжнародного гуманітарного університету. Таким чином, випускники 9 класів зможуть заощадити рік на навчання. В коледж також можна вступити після 11 класу, у випадку, якщо абітурієнт не набрав достатню кількість балів ЗНО. Для вступу до коледжу після 11 класу наявність сертифікату ЗНО не потрібна. І знову ж таки, випускник коледжу стає студентом відразу 3-го курсу Міжнародного гуманітарного університету. Зазначимо, що на базі приймальної комісії Міжнародного гуманітарного університету діє спеціальний штаб абітурієнта 2021, де майбутнім студентам надають допомогу у подачі документів та пояснюють усі тонкощі вступної кампанії 2021. Хотелось бы отметить, что вступительная кампания в 2021 году начинается 1 июля и продлится до 23 июля для выпускников 11 класса. Также для выпускников 9 класса вступительная кампания начинается 29 июня и продолжится до 13 июля. Поэтому на базе приемной комиссии Международного гуманитарного университета создан штаб абитуриента 2021, где каждый родитель и школьник может получить персональную консультацию по необходимым документам, какие предоставить для поступления, какие предметы ЗНО подходят для определенной специальности, какие проходные баллы в 2021 году, потому что вступительная кампания 2021 года, она существенно отличается от предыдущей вступительной кампании. Міжнародний гуманітарний університет проводить активну, а головне – ефективну профорієнтаційну діяльність. Викладачі та студенти вишу – регулярні гості в школах. Про життя університету можна дізнатися завдяки офіційному сайту та соціальним мережам. Зворотній зв'язок налагоджено. А тому не дивно, що впізнаваність МГУ серед молоді на належному рівні. Абітурієнтам в підсумку сподобалась атмосфера та дружній настрій, які панували на заході. Я пришла посмотреть вообще на университет. Я хочу поступать на специальность артист-вокалист, так как это моя мечта. Мне одновременно и порекомендовали, и друзья рассказали, то, что в Одессе не такой большой выбор для творческих людей, и вот ваш университет идеально подходит. Понравился, хороший университет, хороший педагогический состав тут, очень. Зовсім скоро в Україні стартує вступна кампанія 2021, і випускникам 9-х та 11-х класів належить зробити дуже важливий і відповідальний крок у своєму житті – обрати майбутню професію. Заключний у цьому навчальному році день відкритих дверей для абітурієнтів та їх батьків, що пройшов в Міжнародному гуманітарному університеті, дав можливість не тільки дізнатися про умови вступу та навчання вищі, а й безпосередньо поринути в атмосферу майбутньої професії та оцінити усі переваги престижного університету.